Ефективна поліція – запорука чесних виборів. Гасло тренінгу для поліцейських Дніпропетровщини, що організувала громадянська мережа «Опора». Він складається з теоретичної та практичної частини. У його рамках відпрацьовують алгоритм взаємодії громадськості та поліції при виявленні порушень виборчого законодавства. До тренінгу долучились понад 70 поліцейських регіону, уповноважених на складання адміністративних протоколів при виявленні пов'язаних з передвиборчим процесом, а також слідчих, які розслідують дану категорію кримінальних справ. Спільними зусиллями ми надіємося, що ми забезпечимо законність і вільне правовиявлення громадян під час виборів. Подібний тренінг відбудеться 4 березня у Кривому Розі.